Доброго вечора. Мене звати містер Вілсон, і взагалі-то я маю до вас одне прохання. Але для початку я вам розповім свою історію. Я вже досить старий чоловік і живу сам своєю кішкою Марлі. Усі зв'язки з родичами я давно втратив. Але самотність мене не обтяжує, і я звик до компанії Марлі. Але одного вечора, повертаючись додому з крамниці, нічого не підозрюючи, я відкрив двері своєї оселі, вімкнув світло, і вмить я опритомнів в присутності незнайомих мені людей. І уявляєте, вони перешіптувались між собою, наче мене й нема. Я почав їх розпитувати, хто вони і що їм потрібно, але вони ніби й не чули мене. А коли я підвівся і озирнувся, то «О, бідна моя Марлі, я зрозумів, що я привид, а моє тіло лежить на порозі. Тож маю до вас прохання, чи не могли б ви допомогти мені розібратись, що сталося? Я знаю, що ви медіум-детектив і розумієтесь на таких справах, а я зроблю все від себе залежне, щоб дізнатись, що скоїлося». Всім привіт, вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні мені на огляд потрапила дуже цікава настільна гра під назвою «Паранормальні детективи». Це гра від видавництва «Розум», і зараз я, як завжди, познайомлю вас з її ігроладом, а у завершенні поділюсь своїми враженнями від зіграних партій. «Паранормальні детективи» – це дуже весела і компанійська настільна гра у жанрі детективу, де одному гравцеві доведеться взяти на себе роль привида, а решта гравців стануть детективами. Застосовуючи свої екстрасенсорні навички, детективи намагатимуться налагодити контакт з привидом, щоб дізнатись таємницю його загибелі. Тому детектив, який першим за інших зуміє правильно відповісти на 5 ключових запитань щодо деталей справи, перемагає у грі разом з гравцем, що грав за привида. А тепер трішки більше деталей про гру. Розплющивши очі, ви розумієте, що ваше життя добігло кінця, і поряд з вами ваше тіло. А поряд дивні люди, які вам абсолютно незнайомі, і вам потрібно якимось чином їм розповісти про деталі вашої кончини, і хто, власне, в цьому винен. Звісно ж, ви розумієте, що ви німий у світі живих, як риба. Але, на щастя, незнайомці поряд – це детективи, які мають навички розговорити навіть мертвих. І для цього у них є аж 9 різних способів. На початку гри гравець, що гратиме за привида, отримає карту історії, де вказана абсолютно вся потрібна інформація, щоб зрозуміти, що сталося. Тож детективи повинні відгадати правильну відповідь на 5 ключових запитань про смерть привида – хто, чому, де, як і знаряддя. І щоб поставити запитання привиду, детектив може виконати послідовно до 2 дій у свій хід. Перше – це поставити запитання, а друге – це спробувати розкрити справу. І ставлячи запитання привиду, постарайтесь бути винахідливими, щоб привид не зміг вам відповідати лише так чи ні, тоді ваша гра заграє барвами. Ставлячи запитання привиду, детектив має обрати з своєї руки певну карту взаємодії, а після цього привид виконує, наскільки це можливо, відповідь на задане питання. Тож давайте оглянемо карти взаємодії з привидом. Якщо детектив грає карту «Німий шепіт», то привид повинен без жодного звуку, рухаючи губами, вимовити лише одне слово. Якщо ж зіграна карта – це потойбічний крик, то привид може видати один будь-який звук, але не слово, що наведе детективів на правильний шлях. Або, як варіант, привид може вказати пальцем на якийсь предмет у кімнаті. А якщо це карта петля повішеника, то привид може зобразити відповідь за допомогою 2 мотузок. Але таким чином заборонено показувати літери та цифри. Тінь у дзеркалі дає можливість привиду показати відповідь мімікою і жестами впродовж 3 секунд. А примарний дотик детектив в повній мірі відчує на своїй спині, адже привид малює відповідь на вашій спині. Також одним з дуже цікавих рішень контакту з привидом є спіритична дошка, де привид розміщує до 5 жетонів вказівників на окремі групи букв, натякаючи таким чином на перші букви слова своєї відповіді. А карта перо дає змогу привиду, тримаючи вашу руку за зап'ясток, намалювати правильну відповідь. А найголовніше те, що цей малюнок повинен складатись з однієї суцільної лінії. Тому як тільки лінія обірветься, то детектив втрачає зв'язок з привидом. Ось така вона ненадійна, ця лінія зв'язку з потойбіччям. Ще один спосіб комунікації з привидом – це карти таро. Тоді привид може як відповідь розіграти зі спеціальної колоди до 3 карт таро, будь-яким зворотом і положенням. Лиш би це наштовхнуло детективів до потрібного висновку.
Карти Таро – це такий асоціативний момент у грі, тож це один з моїх улюблених варіантів завдання. І наостанок привид може скористатись спектрометром. Це такий спеціальний пристрій для зв'язку з духами, де є 7 різних треків, за допомогою яких привид може описати детективам свою відповідь, розмістивши на треках до 3 жетонів спектрометра. До прикладу, якщо детектив запитав про знаряддя, а привид знає, що це ніж, то він може обрати на приладі маленький, легкий і холодний. Тож, як ви бачите, варіативності і загадок у цій грі хоч відбавляй, зважаючи на те, що детективам відома лише стать жертви і її силует тіла з місцями пошкоджень. Підсумовуючи, скажу, що паранормальні детективи – це гра, яка дивує своїм ігровим процесом, чудовим оформленням і реіграбельністю, адже в коробці з грою ви знайдете аж 28 різних карт історій. Також гра виділяється цікавими і веселими механіками взаємодії гравців з привидом. Тож, якщо ви шукаєте гру з незвичним ігроладом і незабутніми емоціями, то, думаю, паранормальні детективи у цьому вам допоможуть. Ну що ж, підсумовуючи огляд, одразу скажу, що особисто мені і моїй ігровій компанії гра зайшла на 100%. І ми у перший же наш ігровий вечір награли 5 різних партій і розіграли 5 різних історій, яка кожна по-своєму цікава і різноманітна, і було цікаво відігравати кожну з історій. І ми награли аж 5 партій, тому що кожному хотілося спробувати пограти за привида і відчути ці механіки у цій грі. Адже, на мою думку, це однозначно щось нове у жанрі патігеймів. І я думаю, що це гра саме про емоції і тісну взаємодію між гравцями, тому що механіки гри вам показують, наскільки це можна показати у грі, і це різноманіття різних способів відгадування слів, тому підтвердження. Тому гра нам дуже сподобалась, і однозначно раджу вам спробувати цей патігейм. Якщо у вас весела компанія і вам хочеться спробувати щось нове у жанрі патігеймів, то однозначно зверніть увагу на цю гру. Також у грі дуже прикольне оформлення і якісні компоненти, що ще додає вам приємних вражень від цієї гри. Якщо говорити про які можливі недоліки, на мою думку, то це однозначно те, що у грі всього-навсього 28, здається, сценаріїв, і вона буде залежна від доповнень. Тому що, так як ми розіграли аж 5 різних сценаріїв за один вечір, то я думаю, що надовго її нам не вистачить. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалось, можете підтримати нас вподобайкою, написати коментар. Якщо ви грали цю гру, буде цікаво почитати ваші враження від цієї гри. І підтримуйте українських видавців, і підтримуйте українські огляди. Тому на сьогодні у мене все. До нових зустрічей і па-па!